Щодня на дорогах України зростає кількість ДТП та правопорушень. Причини цього різні – від низьких штрафів до халатності водіїв. Втім, за останній рік по місту активно встановлюють камери, завдяки яким можна стежити за ситуацією на дорогах. Чи допомагають вони зменшити кількість аварій? Та як водій може оскаржити порушення, зафіксоване камерами, дізнавались наші журналісти. До уваги водіїв. ДТП на дорогах Львова трапляються щодня. Влітку найбільше аварій сталося у червні. Головною причиною, зазначають поліцейські, є незначні порушення, що призводять до серйозних наслідків. Є дуже велика кількість водіїв, які свідомо там проїжджають на жовтий сигнал, що заборонено. Користуються засобами зв'язку, що призводить до незначних ДТП. В загальному близько 20-25 ДТП стається в місті Львові протягом доби. Фіксувати порушення на дорогах полісменам дозволяють камери спостереження, яких у Львові є понад 600. Щодня патрульна поліція звертається до управління безпеки міста, аби ті надали відеопідтвердження транспортних пригод. Є камери, які є оглядовими, обертовими, наприклад, у центральній частині міста. Є камери, які визначають номерні знаки, марку та колір автомобіля. І є камери, які є панорамними, тобто для великих площ, для території вокзалу. Всі ДТП, які попадають на камери, ми фіксуємо, ми одразу передаємо на патрульну поліцію. Більш дієвими є камери автоматичної фото та відеофіксації порушень ПДР. Такі наразі є лише у Києві, та міністерство не зупиняється і обіцяє встановити їх по всій Україні. Наша мета до кінця року ще понад 200 камер встановити, автоматична фото-відеофіксація, бо насправді дорога якісна, дорога швидка, це в тому числі і виклик перед нашими водіями, тому що одразу з'являється бажання трохи підвищити швидкість, а це наражає на небезпеку як себе, так і близьких. Водії таку ініціативу підтримують, аргументуючи, що більшість країн вже давно використовують камери автоматичної фіксації. Я думаю, що вже пора вже обмежувати. Ну так цілий світ живе. То, що ми вже маємо бути гірше, я думаю, що треба ставити. Камери автофіксації потрібні в якому випадку? Коли всі будуть їздити по правилах, на дорозі ДТП буде значно менше. Втім, власники автомобілів відзначають і мінуси у встановленні таких камер. Адже штраф за порушення надходитиме тому, кому належить транспортний засіб, а не тому, хто ним керує. Це буде трохи бардак, тому що, звісно, давно вже не потрібно дорожчий на автомобілі. Машину можна передати будь-кому, сусіду, брату, свату. Набагато збільшиться кількість квадратних очей у власників, коли будуть приходити. Тобто це негатив. Тож юристи рекомендують зареєструвати усіх осіб, які керують вашим автомобілем. І зазначають, що у будь-якому випадку постанову можна буде оскаржити. Мало розпізнавати обличчя водія. Ці всі власне прилади автоматичної фіксації. Але, безумовно, я думаю, не виключаються такі варіанти, що будуть надходити так звані листи щастя власне особам, які не кермували цим транспортним засобом. З моменту вручення вважається, що особа отримала постанову, вона буде мати 10 днів на оскарження цієї постанови. До слова, профільне міністерство обіцяє, що другим містом, у якому впродовж поточного року встановлять камери автофіксації порушень правил дорожнього руху, буде Львів. Тож кількість нещасних випадків на дорогах, ймовірно, зменшиться. Ірина Ткачук, Юрій Яворський, Любомир Чайка. Правда тут, Львів.